Телеканал КРТ представляє. Скажіть, будь ласка, а за останніх років 25, чи є у вас дані, можливо, про якусь побудовану лікарню в державі? Сучасну, там, з, ну, за виключенням, можливо, центру серця? Де розмежовані зони, де для того, щоб в операційних був, як там, пане Михайло, нагадайте, позитивна подача, подача повітря, де стерильність там підвищена і так далі. Ми з вами знаходимося в середньовіччі, медичному середньовіччі, ну, на превеликий жаль. Тобто, я державних лікарень рівня такого, як я бачив там, в Італії, в Німеччині, там, в Америці, в Канаді, я не бачив таких клінік. На мій погляд, жодної копійки держава не вклала в те, щоб ці лікарні відповідали елементарним сучасним вимогам. Дивіться, пане Вячеславе, надає ж держава начебто кошти. Постійно йдуть щороку, державний бюджет затверджує певні кошти. Виключно заробітня плата і податки. І тобто в цих коштах лише включена заробітня плата? Виключно. Я вам на прикладі свого закладу скажу, 57 мільйонів. Гривень місту обходиться приблизно в рік утримання закладу, де я працюю. І це 36 мільйонів зарплата, нарахування, десь близько 10 мільйонів там комуналка, 4 мільйона це приблизно там медикаменти, тому що у нас дуже важкий контингент, і ВІЛ-інфіковані, і гепатити, і дифтерії, і малярія, вагітні, все, що завгодно, все там. Чуть більше мільйона харчування і десь близько мільйона там на такі побіжні якісь ремонти, якщо там щось відпало, відвалилося і так далі. Тобто, де вкладення в те, щоб цей заклад був сучасний? Будь-яку лікарню візьміть, 98%, я думаю, що пан Сергій краще навіть знає, це ті розходи, ті витрати, які от вони для того, щоб зберігся колектив, щоб не було боргів за комуналку. Пане Сергій, тобто державі не вигідно утримувати державні лікарні абсолютно, тому що вони є неприбутковими, так? І лише йдуть витрати, як виходить, так? Можна зробити аналіз ваших слів. І як говорив, власне, у першій годині пан Дмитро Василець, що наразі вони хочуть залишити лише приватні лікарні. Ну, трошки не так, мабуть, тому що тут питання не в тому, що прибуткові чи неприбуткові. Тут питання в тому, що держава не виконує свою функцію по відношенню до свого власного народу. Вона не забезпечує фінансування. Не 5 років назад, да, коли не було закону про цю реформу, не оці 2 роки, які є вже закон, в якому чітко виписано, скільки має бути грошей. Нічого тобто, уявіть собі, НСЗУ отримала на пакети медгарантій спочатку 72 мільярди, потім додали там 87 загалом. Але фінансування по закону НСЗУ має становити на початок цього року 228 мільярдів. Тобто дали третину, дали під цю третину тарифу, не зрозуміли, як їх хто рахував, тому що ні формули, ні розрахунку ніхто не бачив. А потім сказали, у вас все хорошо, всі тарифи чудові, лікуйте. Да? Дивіться, але але питання те, яке ви задавали з самого початку, чому так? Да? Тому що 90% всього бюджету минулого року, позаминулого, коли була субвенція, з'їдали заробітна плата, нарахування на неї і ті видатки, які каже пан В'ячеслав. Але разом з тим, в державі досить давно скасовані нормативи були, да, які ми як профспілка взагалі кричали і били в міністерство цими листами, там на зустрічах постійно. Нормативи забезпечення медичних працівників засобами індивідуального захисту, спецодягом і взуттям. Це пережиток Совєтщини. Все скасували. Пане Сергію, дивіться, в мене, власне, запитання, я як юрист, в мене одразу ж виникає питання, дивіться. Я завершу свою точку думку, так? І, щоб ви розуміли, оці нормативи по забезпеченню ЗІЗами, працівників, які сьогодні з ковідом працюють, і взагалі медиків, які стикаються з пацієнтом, вони з'являються лише з початком пандемії в березні місяці. І ми, як профспілка, тричі вимагали їх перегляду, і вони були переглянені. Чому? Тому що перша версія, вона для окремих категорій медпрацівників
років взагалі було написано, не потребує використання ЗІС. І пан В'ячеслав тільки що казав дуже правильно, що кожного пацієнта потрібно сприймати як потенційно носія інфекції COVID. А пане, держава навіть це не спромагає забезпечити. Пане Сергій, дивіться, ви говорили про те, що спочатку Національна служба здоров'я передбачала там зверх 200 мільярдів. Це закон, це пряма норма закону. Це закон, так? Дивіться, в нас є пряма норма закону, так? Потім нам надали лише там близько 70, ви говорили, мільярдів. 72. Запитання виникає, чому, якщо є пряма норма закону і офіційно надано таку суму, чому немає ніяких звернень і чому ніяк на це не дає відповідь держава або та ж сама Національна служба здоров'я безпосередньо щодо неї? Купа звернень просто величезна. Масив, і не лише від профспілок, це і громадськість, і самі керівники закладів, і громадські політичні діячі і так далі. Відповідь одна. В межах бюджетного фінансування, визначеного законом про державний бюджет. Тобто, маємо ситуацію, коли спочатку ті самі депутати Верховної Ради приймають закон про державні фінансові гарантії, закладають туди 5% від ВВП і кажуть, ми, народ України, дбаємо про тебе. І підходить питання прийняття закону про державний бюджет на наступний рік, вони кажуть, ой, ні, ми не можемо виконати цей закон, тобто ми самі порушуємо те, що ми прийняли, і даємо вам одну третину. А ви собі, як хочете, так крутіть. Тому держава має в цій ситуації або сказати, шановні українці, у нас платна медицина, міняємо статтю Конституції, ніхто нікому нічого не винен. І платіть. Але тут питання в тому, що сьогодні населення у нас, і за даними ООН і так далі, воно є фактично зубожіле. І хто може отримувати або оплачувати медичну допомогу.